Життя зупинилося аж на 7 годин. Цього тижня у світі стався масовий збій, перестали працювати одразу кілька популярних соцмереж. Користувачі хвилювалися не лише через те, що не могли ними користуватися, а й через можливе витікання інформації. Адже багато з нас, у багатьох із нас, чимало сховано саме у соцмережах. Чого тільки варті депутатські листування, у яких раз по раз виникають цікаві факти з їхнього життя. Але ідеолог Фейсбуку Марк Цукерберг усіх заспокоїв, усе таємне, каже, залишилося таємним, а ось його гаманець буквально за 7 годин спорожнів на мільярди просто доларів. Наш Мирослав Солонар з'ясував, що більша половина населення нашої країни зависає в онлайні. Після карантину у соцмережах українців стало ще більше. Але чи безпечно там сидіти, як можна стати жертвою кіберзлочинця, тримаючи у руці смартфон, дивимось далі. Друге велике падіння. На початку тижня людство стало свідком цифрового колапсу. Одночасно зупинилися найпопулярніші соцмережі – Facebook, Instagram та WhatsApp, що входять до однієї компанії. Щось схоже вже було у 2019-му. Нинішні збої в роботі зачепили і користувачів в Україні. Мали змогу поспілкуватися в офлайні, побачити нарешті, хто поруч з ними, сходити в кав'ярні і побути трошки окремо від цього діджитал-світу. До залежних від соціальних мереж він себе не відносить, хоча по той бік наших екранів проводить чималу частину свого життя. Він фахівець із кібербезпеки, тож день, коли відбувся масштабний збій сервісів по всьому світу, каже, запам'ятався йому недовго. Лише через 7 годин світові інженери змогли оживити платформи, які використовують здебільшого для спілкування та обміну повідомленнями. Причина цифрового колапсу банальна – інтернет просто не знав, де шукати сайти мереж. Фейсбук, Інстаграм, Ватсап і Месенджер повертаються в онлайн-режим. Вибачте за цей зрив. Я знаю, наскільки ви покладаєтеся на наші послуги, щоб залишатися на зв'язку з людьми, які вам дорогі. Засновник компанії Фейсбук Марк Цукерберг через зупинку роботи платформ збіднів аж на 6 мільярдів доларів та спустився з 3-ї на 6-ту сходинку у рейтингу найбагатших людей світу. А от користувачі соцмереж під час бою ризикували іншим – втратою особистих даних. На тлі цього скандалу додався ще один. Колишня менеджерка звинуватила Фейсбук у тому, що мережа, в якій зареєстровано близько 4 мільярдів людей по всьому світу, ставить прибуток вище за безпеку. Ми з вами побачили, як Фейсбук не працював 5 годин. А отже, його не використовували молоді дівчата, які через вплив інтернету перестають любити своє тіло і впадають у депресію. Фейсбук робить багато неправильних речей, але ми хочемо вірити, що нічого поганого не сталося за той час, поки мережа не працювала. Лайкайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тепер ці слова вже знає як кожен школяр, так і бабуся зі звичайної української глибинки. Одні сидять в соцмережах через роботу, інші ж стежать там за життям своїх друзів чи знаменитостей. Нині ж складається враження, що вподобайок в онлайні ми ставимо більше, аніж говоримо компліментів в реальному житті. Україна не відстає від світових трендів. Заради лайків політики можуть на кілька хвилин затримати виліт літака. Блогери лягають під ніж хірургів. І треба бути собою. А дехто взагалі божеволіє, коли немає смартфону поруч. Водночас у соціальних мережах українці навчились заробляти собі ім'я та великі гроші. Від початку карантину кількість інтернет-користувачів у нашій державі зросла аж на 7 мільйонів. То мій красавчик. Да. Люба і Єкоза за рік набрали тисячі підписників в Ютубі. 46-річна блогерка Любов Кобилянська мешкає в селі Старий Олексинець на Тернопільщині. У неї шестеро дітей і господарство. На смартфон жінка знімає відео для свого ютуб-каналу про сільське життя та рогатих. Добрий день, це канал «Я і мої кози». А там малика, от мамо, це знімай відео, будеш в ютубі розказувати. Кав, так хто його буде дивився в тому ютубі? Ну хто? Про кози, ну ладно, там корови, свині, там таке. А про кози хто? Своєю простотою і щирістю Любов легко завоювала інтернет. У неї вже більше 80 тисяч підписників. Відео додає майже щодня. Блогерка виходить навіть у прямий етер, де спілкується зі своєю аудиторією. Так, нас 278 чоловік. Будь ласка, прожміть лайчики, вам не тяжко, нам приємно.
Потребу в соцмережах відчуває і зірковий танцівник Сергій Костецький. Він активно веде свої сторінки, викладає танцювально-музичні відео з репетицій та концертів. Каже, в онлайні все значно простіше. Це як спитати, як справи, але не турбувати людину, поставити лайк. Люди хавають емоції, люди хавають якісь талановиті фішки, які вони не можуть бачити. У мене тут серце калатає. Що зараз буде дійснюватись мрій. Він мені наслюняв в ручку. Спілкуються, знайомляться, рекламують якийсь товар або просто чимось хизуються. У соцмережі українці зливають усе, що трапляється в житті. Навіть управління державою фактично сьогодні здійснюється через смартфон. У Верховній Раді, наприклад, кожна фракція має свій депутатський чат. З появою соцмереж насправді їм приділяється занадто багато часу. Не розумію, безумовно, як парламенти там 2007 чи 2005 року, коли не було ніяких таких засобів, але, можливо, тоді добріше працювали. Нині в онлайн зависають 26 мільйонів українців, звітують різні міжнародні компанії. Але найцікавіший факт, що торік наші громадяни витрачали на інтернет-платформи в середньому по 2 години 19 хвилин. Для порівняння, ходили українці протягом дня менше 1 годину 45 хвилин. Соціальні мережі знають усі наші хобі та зв'язки, але інколи це грає проти нас. По той бік екрану чимало кіберзлочинців, які полюють на розкішне життя. То як цьому протидіяти? Виявляється, є кілька простих правил, яких повинен дотримуватися кожен інтернет-користувач. Має не ставити геолокації, де вона відпочиває, вона має не відмічати, там, де дитина ходить в школу і все таке інше, такі речі. Бо саме цю інформацію використовують злочинці. Особливо небезпечними сервіси можуть стати для дитини. Кілька років тому в Україні обговорювали ігри «Синій кит» та «Момо», де підлітки виконували смертельні завдання. Причин, чому діти йшли на таке безліч, це як нестача уваги, так і забагато вільного часу. З сім'єю треба общатися, треба проводити в місті вихідні, треба ходити там в місті в кіно, обсуждати потім це. Тобто не бросати дитину на призволяще от, в цих соціальних сітях. Тож, щоб не трапилося трагедії, батьки мають разом зі своїми дітьми вивчати віртуальний простір, а інколи і забороняти перегляд того чи іншого відео, яке пропагує шкідливі звички або насильство. І головне, дорослі і діти мають зрозуміти, година онлайн не замінить і хвилини реального життя. Що, красавець, зійшли? Тікай, кнопка. Мирослав Солонар, Ірина Сисак, Іван Лємехов та Богдан Танасійчук. Підсумки тижня.